Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. ЗСУ вбили брата Кадирова, але для нього це лише привід для жартів. Чи не вбили і лише поранили? В історії з обстрілом кортежу кадирівців на Запоріжжі більше питань, аніж відповідей. Але самі ж російські військові вже закидають державну зраду вірному путінському кухарю Євгену Пригожину. Що відбувається на фронті у цей час? І чому російське міністерство нападу тепер хвалиться на відео власними підбитими танками та згорілим екіпажем? Про усе це, а ще ексклюзив про спорядження взятих у полон окупантів на Запорізькому напрямку. Відео «П'ятий канал» отримав від бійців 47-ї механізованої бригади «Магура». Дивіться хроніку 476-го дня Великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Начебто ж помер, але якось невпевнено. Сенсаційна новина. ЗСУ поцілили праву руку та родича Кадирова, депутата Держдуми і заступника голови чеченського уряду Адама Делімханова. Сталося це біля Приморська на Запоріжжі. Про це повідомив Кирило Сазонов, боєць тактичного підрозділу «Грім». Каже, відпрацювала розвідка сил спеціальних операцій та українська артилерія. Водночас командувач ССО оприлюднив допис із натяком на невідворотне покарання усім російським військовим злочинцям. Лічені години і чутки із соцмереж вже підтверджують у російському парламенті. Утім, запевняють, Делімханов живий, хоча і поранений. Вот только что разговаривали с ним, он жив, здоров. Желаю здоров'я всім. З другого боку, раніше саме цей спікер Держдуми запевняв, що і Жириновський не помер. Лише напередодні суворі кадирівці планували в кабінетах оборону Білгородщини і зустрічалися з тамтешнім губернатором, але на передовій чомусь не змогли записати нове тікток-відео. Тривожний дзвіночок для їхнього керівника у Грозному. Делімханов – це помітна фігура, начебто це двоюрідний брат самого Кадирова і депутат Держдуми, з ним рахуються, він має певний авторитет, але це і засвідчує, що той контрнаступ, який розпочався, він несе серйозну загрозу як російським військовим формуванням, так і формуванням того ж самого Кадирова. І це серйозний дзвінок для того, щоб задуматись над своїм майбутнім і того ж самого Кадирова. А розташування кортежу обстріляних кадирівців українській розвідці міг здати ватажок Вагнера Пригожин. Про це заявив комбриг російської 72-ї бригади Роман Венівітін, якого вагнерівці нещодавно брали у полон після конфлікту на передовій. Запевняє, це державна зрада і пригожинська помста за попередні заяви чеченських окупантів. Ему непонятна задача, чем занимается подразделение Ахмат. Естественно, что, Женя, ты не понимаешь, ты не должен понимать. Если тебе что-то непонятно, мы тебе объясним, что тебе непонятно. Поэтому хватит болтать, давай говори, где что, и увидимся и решим этот вопрос, если тебе что-то непонятно. Але поки що не зрозуміло лише глядачам цього бородатого шепіто. Сам Кадиров у телеграмі спочатку закликав надати йому всю інформацію про місце перебування Делімханова, а потім раптово заявив, що і повідомлення від українських бійців, і навіть від російської Держдуми – це вигадка, а вся ця історія начебто фейк. Ніколи не думав, що я буду цитувати дописи Кадирова або якого поплічника Абтіла-Удінова. Я читаю їх дописи з точки зору іронії та стьобу. Вони стібуться. Коли Алаудінов пише, що все, ми всі знімаємося з Мар'їнки, безліч смайликів, там верблюди, автомобілі, серфери. От просто там два рядки смайликів. Тобто я вважаю, що це більше такий стьоб, іронія. Попри живий чи мертвий статус Делімханова, тікток-військо має час для жартів. У ЗСУ є більш нагальні справи. В українському Міноборони кажуть, наступальна операція триває. Сили оборони України мають частковий успіх. На Бахмутському напрямку на різних ділянках просунулися до 500 метрів. На Запорізькому до 350. А ось у російському міністерстві нападу, як завжди, традиційно вигадані звіти. В течение прошедших суток подразделения Вооруженных сил Украины предпринимали безуспешные попытки наступательных действий
продолжая нести значительные потери в живой силе и технике. Хоча, якщо шойгівський речник Коношенков говорить про втрати окупантів, то так і є. Адже лише в офіційному телеграм-каналі Російського міністерства нападу можуть розповідати про спалений танк ЗСУ, який виявляється російським танком. Практически полностью уничтоженный украинский танк. Там ВСУ пытались прорвать оборону на одном из самых горячих участков спецоперации, но встретили вот такой отпор. Звісно, бійці ЗСУ дуже люблять шеврони із написом «Руська тактична борода» і червоною зіркою. Ніяких помилок немає. І поки ворог вигадує нові міфічні перемоги та пояснює, чому окупанти відійшли від чергового населеного пункту, бої тривають. На Маріупольському напрямку росіян б'ють біля Новоданилівки та Новопокровська. На Бердянському напрямку гаряче біля Макарівки. Лише за вчорашню добу загарбники втратили зенітно-ракетний комплекс, 2 комплекси радіоелектронної боротьби та радіолокаційний комплекс розвідки. У селищах визволеної Донеччини лише спалена ворожа техніка та всіяні тілами окупантів вулиці. 3 дні тому звільнили село Сторожеве. Ви бачите на власні очі, як це відбувалося. Всю техніку розбиту ви побачите. Слава Україні! В окупантів є шанс не залишитися навіки на розпеченому асфальті українських містечок. І це полон, де ворогу гарантуватимуть життя. В ексклюзивному відео, яке 5-й канал отримав від бійців 47-ї окремої механізованої бригади Магура, спілкування з черговою партією полонених московитів на Запорізькому напрямку. Очікувана історія. Загарбники їхали на війну як справжні діди у кірзових чоботях. Что вам говорили, когда вы сюда ехали? Бандеры, да? Говорили? Мы похожи на Бандер, парни? Да, вроде. Вроде, нет. Вам такие берсы выдают? Да. Я выдали вот такие. На хату, кирзачи. Вон парни на лово. Ну, если на мину наступишь, они всю ногу оторвут. Не, ну понятно, но зато жарко в них. Или нормально? Олексій Пасак, 5-й канал.